Створений на Волині. Унікальний 14-томник творів Лесі Українки презентували у Волинському національному університеті. Прочитати нецензуровані твори видатної поетеси та відкрити її справжню відтепер можуть усі поціновувачі української літератури. Презентація 14-томника стала центральною подією ювілейного року з нагоди 150-річчя від дня народження Лесі Українки. Україна чекала на це видання півстоліття. Головним центром підготовки став Волинський національний університет імені Лесі Українки. Команда викладачів вишу працювала над коментарями, примітками, передмовами та ілюстраціями. Пишається роботою своїх колег ректор вишу Анатолій Цьось. Волинський національний університет імені Лесі Українки. Луцьк 2021. Оце справжня історія і це визнання нашого краю. Хочу зазначити, що за обсягом видання 12-томник майже в два рази менший, ніж цей. Це не просто на два томи більше, а це майже в два рази за об'ємом цей 14-томник більше, ніж попереднє видання. Відмінність зібрання – це максимальна увага до рукописів Лесі Українки, зокрема до чернеток, які відкривають завісу над таємницями творчого процесу відомої письменниці. Видавництво стало можливим і значною мірою завдяки народному депутату Ірині Констанкевич, яка домоглась підтримки фінансування з боку держави. Саме вона на державному рівні порушила питання щодо належного пошанування видатної письменниці Лесі Українки. Нас підтримали, і Міністерство культури теж підтримало, і Міністерство фінансів, і ті кошти, які, власне, мною були закладені в бюджеті, а на початках це було 10 мільйонів гривень, отримали свою реалізацію. Не один рік саме у Волинському національному університеті імені Лесі Українки готувались до цієї події. Студентки вишу Анастасія та Аліна пишаються тим, що саме їхні викладачі причетні до створення цього 14-томника, який відкриває нову Лесі Українку для читачів наступних поколінь. Завдяки цим томам ми насправді відкриваємо Лесю Українку по-новому. Знімаються різні кліше із Лесі Українки, ми читаємо твори дійсно в оригіналі, ми бачимо, як писала Леся, ми бачимо оці оригінальність її творів, і це надихає і буде надихати наступне покоління. Всього виготовили 1500 комплектів книги. Їх передадуть в бібліотеки, заклади вищої освіти і наукові центри та музеї України та закордонні дипломатичні представництва для популяризації творчості Лесі Українки. 14-томник доступний для усіх бажаючих і онлайн. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.